Вітаю вас, шановні. Мабуть, немає більш обговорюваної, більш хвилюючої і більш необхідної для нас з вами теми, як медицина. Сьогодні про неї говоримо. Власне, про те, яким чином іде реформування на Закарпатті. Більше того, конкретно будемо говорити про Ужгород і Ужгородський район. Як зачіпає інтереси пацієнтів і лікарів те, що буде відбуватися найближчим часом. І вже відбувається. Наш гість в студії сьогодні Роман Іванович Шніцер, начальник управління охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації. Я вас вітаю. В цій студії. Доброго дня. І я разом із колегами Людмилою Орос, Володимиром Кривошапко, Оленою Уманців будемо вас допитувати, що відбувається, що планується, як це все буде стосуватися спочатку нас, пацієнтів ваших. На сьогоднішній час в цілому державі ми маємо ситуацію, як колись була характеристика, що таке революційна ситуація. Так? Це коли верхи не можуть, а низи не хочуть. Десь приблизно така ситуація склалася в охороні здоров'я за 20 років. Були одні принципи, одні засади, на яких будувалося надання медичної допомоги. Фактично ні засади, ні принципи не помінялися, вимоги суспільства змінилися, фактично структура влади, держави, суспільства змінилася, і медицина опинилася як на якомусь острові. І дійсно ми маємо ситуацію на сьогоднішній день, коли система надання медичної допомоги не задовольняє ні наших пацієнтів, тобто наших людей, наших громадян, ні лікарів, які її надають. Тому що на сьогоднішній день відкритий повністю інформаційний простір, лікарі бачать, як потрібно правильно лікувати пацієнтів, якими засобами технічними, фармакологічними і так далі, доступ повністю до протоколів лікування, до фармакопромисловості, яка поставляє сучасні ліки на медичні ринки і так далі. І, звичайно, в кінцевому рахунку це є результати. А результати в нас, буду так говорити, не зовсім хороші. Тому що, якщо брати загальну смертність в розвинутих країнах, в європейських державах, то вона на рівні 8-9 проміли. Якщо брати нашу державу, то вона на рівні 15,4-15,6. Відрадно ми можемо відмітити два регіони в державі, де загальна смертність на рівні 11,5. Це місто Київ і Закарпатська область. Це приємно на сьогоднішній день заявити. Але для того, щоб проводити реформи в охороні здоров'я, ми повинні насамперед знати, яким ми володіємо ресурсом на сьогоднішній день – матеріально-технічним, кадровим. Тобто провести аудит галузі і, що саме головне, це визначитися в пріоритетах і розумно розпорядитися тим, що ми маємо на сьогоднішній день – раціонально, ефективно і вже на шаровувати, нарощувати ресурси в правильному напрямку. Тобто мова йде про стратегію і про тактику, в першу чергу. Звичайно. Реформа охорони здоров'я якраз проголошена президентом України, якраз в цьому і заключається, що на першому етапі має бути аудит і відповідно раціональне, ефективне використання наявного ресурсу і посилення тих напрямків стратегічних, які дозволять зробити кроки вперед і закріпити успіх, що саме цікаво. Але ж реформа – це свого роду інвестиція. Це інвестиція як матеріальна, так і інтелектуальна. І це в першу чергу треба враховувати. Тому що простий закон бізнесу – якщо немає вкладення, немає прибутку. Це ж саме ми маємо і на сьогоднішній день з реформуванням галузі охорони здоров'я, як держави в цілому, так і Закарпатської області, зокрема. Основні, які кити, на яких базується реформа. Це реформа первинної медичної допомоги, тобто перехід на засади сімейної, загальної практики сімейної медицини. Друге, це реформа спеціалізованої медичної допомоги і формування пулів високотехнологічної медицини в регіонах. І третє, це є реформа швидкої та невідкладної допомоги. Оце є три основні базові моменти, на яких повинна опиратися реформа охорони здоров'я. Це ми зараз говоримо про стратегію, основні завдання, на якому етапі так, ми зараз? Звичайно. На етапі вже два роки працюють
4 пілотні проекти. Це Дніпропетровська, Донецька область, це місто Київ і це Вінницька область, де відпрацьовуються фактично всі ці моменти. Але це не значить, що ми до 2014 року витримуємо паузу, чекаємо. Тому що у 2014 році по цій же уже системі буде працювати вся галузь охорони здоров'я, і ми повинні прийти до неї готовими. І не починати роботу з 1 січня 2014 року по реорганізації, а почати роботу з січня 2014 року вже в нових умовах реформованої галузі. Якщо брати перший етап, це запровадження інституції сімейної медицини, то на сьогоднішній день в Закарпатській області охоплення 92,1% сімейної медицини. А якщо мені не зраджує пам'ять, по цьому показнику ми одні з кращих в Україні. Так, і 1,048,000 населення, яке проживає в Закарпатській області. І це не є якийсь рапорт про те, що ми зробили і змінили вивіски із дільничного лікаря на сімейного лікаря. В Закарпатській області ця робота планомірно, послідовно проводиться з 2001 року. І на сьогоднішній день вже є певні результати. З другого боку, це є запровадження все-таки високотехнологічних напрямків в охороні здоров'я. Ну, це в першу чергу боротьба з серцево-судинними захворюваннями. Тут ми маємо вже створену нормальну таку, яка повинна бути, як в цілому світі працює модель кардіологічної служби. А саме, акценти робляться на інвазивну кардіологію, на інвазивну кардіохірургію. Тобто інфаркт міокарда, кожен терапевт знає, як лікувати традиційно і до чого він призводить. Тобто це місяці лікування, і в кінцевому рахунку це є інвалідність. На сьогоднішній день вся кардіологія працює для того, щоб не розвився інфаркт міокарда. Коли є гострий коронарний синдром, треба проводити або системний фібриноліз уже на рівні швидкої допомоги. В центрах це є стентування, в центрах це є ортокоронарне шунтування. І всі ці реперфузійні методики, тобто методику по відновленню кровообігу, вони направлені на те, щоб не розвився інфаркт, щоб був нормальний серцевий м'яз, а не рубець, який не скорочується, який не проводить серцеві імпульси, який в кінцевому розрахунку розтягується, утворюються аневризми і так далі. І тому подібне. Це те ж саме з нейрохірургія і серйозний акцент на судинну неврологію, судинну нейрохірургію. Це знову ж таки, в першу чергу, це профілактика інсульта, а не його лікування. Тому що ми прекрасно знаємо, що лікувати можна, але це є реабілітація тривала, дороговартісна і не дуже хороші, м'яко таке скажемо, результати. Тому що люди все рівно залишаються інвалідами. І це можна дані паралелі, аналогії наводити майже по кожній системі людського організму. І ми в області активно цю тактику запроваджуємо. Я вам хочу сказати, що запровадження кардіохірургії, запровадження інвазивних методик лікування коронарного синдрому, аритмій серцевих, увага до гіпертонічної хвороби і так далі нам допомогла знизити лише на протязі останніх 2 років рівень смертності від серцево-судинних захворювань на 3,5%. А це саме велика диспансерна група, яка нараховує майже 600 тисяч. І, звичайно, з того, з чого я починав, ми маємо один з самих низьких рівнів загальної смертності в державі. Тобто ми говоримо про ті речі, які вже вдалося зробити на сьогоднішній день. Ми говоримо про ті речі, про які вдалося зробити, про ті речі, які далі будуть продовжуватися. Тому що, наприклад, якщо ми вже сьогодні маємо відпрацьовану модель на рівні кардіодиспансера, так, що має бути інвазивна кардіологія, так, і вона дає ефект, то на сьогоднішній день відпрацьовується вже ситуація по Мукачівській центральній районній лікарні. Наш земляк-меценат Олександр Семенович Ровт відправив уже ангіограф в виді гуманітарної допомоги для Мукачівської ЦРЛ, і там буде створена катетеризаційна лабораторія на кшталт
в лабораторії кардіодиспансера, і я надіюся, та чому надіюся, я буду все робити для того, я впевнений, що до кінця року коронарографії і коронарні стентування ми зможемо вже проводити і в Мукачеві. Якщо нам вдасться, і ми все будемо робити для того, щоб такий центр на перспективу був ще в Хусті, тоді можна говорити вже про якусь структуру, про якусь систему, що хворий з коронарним синдромом, терапевтичне вікно на протязі 2-3 годин повинен попадати в центр, йому повинні бути надані відповідний рівень допомоги, і фактично на другий-третій день він повинен виписуватися здоровим додому. Зрозуміло, давайте будемо підключати колег. Олена, будь ласка. Врешті-решт ми зібралися все ж таки поговорити про реформування власне медицини Ужгорода і Ужгородського району. Буквально минулої п'ятниці відбулася така спільна колегія, на якій ви, як керівник медицини області, зібрали медиків міста і району. Про що говорилось, на чому ставились акценти і що очікувати нам вже найближчим часом? І чим було викликано взагалі необхідність отакого серйозної реорганізації, як я розумію? Здавалось би, дуже просте питання, правда? На сьогоднішній день ми маємо діючу модель, я рахую ефективну модель і передову модель, і я рахую, що навіть є чому повчитися спеціалістам з усієї держави. Це модель, яка працює на сьогоднішній день в Мукачеві. Так? Ми маємо єдину систему охорони здоров'я Мукачева, Мукачевського району. Перший рівень надання медичної допомоги з боку Мукачевської РДА через відділ здійснюється і фінансується з районного бюджету. Другий рівень. То це сімейні. Давайте зразу, щоб було це нам всім зрозуміло. Сімейні, так? Оці сільські амбулаторії, сімейні амбулаторії. Так. Другий рівень, включаючи і швидку допомогу, здійснюється за рахунок переданого трансферту для жителів Мукачевського району, Мукачевській центральній районній лікарні. Там є відповідна матеріально-технічна база, обладнання, хорошого рівня спеціалісти. Ніхто не програв. Абсолютно. Тому що жителі Мукачевського району мають адекватну первинну медичну допомогу і мають адекватну, на хорошому рівні, вторинну медичну допомогу. Де гарантія, що район сьогодні побудує лікарню і буде на такому рівні надавати допомогу? Я не виключаю. Це є реально, але для того треба час, для того треба спеціаліста хорошого, щоб отримати, треба мінімум 10 років. А ми маємо справу з хворою людиною, якій не треба говорити, що ви почекаєте 5-10 років, у нас буде лікарня, у нас буде хороша система і так далі. Ну, 10 років треба дожити хворій людині. І здоровій також. Ну, але засоби, кількість персоналу, їх вистачає для того, звичайно, щоб адекватно... Звичайно, і здавалось би, ми маємо готову модель, працюємо через кальку по місту Ужгороду. Ужгород – це ще трохи складніше питання, тому що ми маємо потужні клінічні бази, в тому числі в закладах охорони здоров'я міста Ужгорода. Ми маємо потужну мережу обласних закладів, закладів обласного підпорядкування. І фактично має бути ще на рівні цих закладів адекватна, ефективна, конкурентоспособна медицина другого рівня. І для цього це один момент. Другий момент. Є місто Ужгород і Ужгородський район. Якщо брати проблеми, які є в охороні здоров'я, які поступово нашаровуються, то це якраз два полярні регіони по проблемах. Хоча вони є географічно дуже близькі. Вони єдині географічно, будемо так казати. Тому що місто Ужгород, формульні розрахунки на мешканця, які проводить Кабмін і виділяє кошти на охорону здоров'я, вони розраховуються, опираючись на ряд критеріїв, але головним є середній вік населення. Тому що чим молодші люди, тим менше треба витрачати на медицину. Чим старші люди, тим вони частіше хворіють, більше хвороб і більше коштів треба витрачати на охорону здоров'я. Місто Ужгород – це є регіон наймолодший в Закарпатській області. І в кінцевому рахунку, коли порахувати кошти, вони і найменше отримують на охорону здоров'я, згідно з формульного розрахунку. Плюс вони забезпечували
і функціонування, і забезпечують Національного університету. А на сьогоднішній день це вже два факультети і по чотирьом спеціальностям медичним іде підготовка спеціалістів з вищою освітою. Вони традиційно забезпечували певні види медичної допомоги для Ужгорода, Ужгородського, Перечинського району, навіть для всієї Закарпатської області. І під даний запит соціальний формувалася лікарня, формувалася поліклініка, формувалися спеціалісти, підрозділи і так далі. І на сьогоднішній день, коли бюджетний кодекс чітко розмежував повноваження, чітко розмежував фінансування, ми маємо серйозну, масивну, інерційну надлишкову медицину в місті Ужгороді. Тобто пропозиція перевищує попит, так, маєте на увазі? І в той же час ми маємо Ужгородський район, який традиційно не мав центральної районної лікарні, а ці лікарні, які рахуються на сьогоднішній день, ЧОП, середня і так далі, це назва центральна, район, тобто районна лікарня номер один, районна лікарня номер два. І всі ми прекрасно розуміємо, що це тільки назва, і ні середнянська, ні ЧОПська лікарня не можуть зрівнятися з Ужгородською центральною міською клінічною лікарнею. Але в той же час видатки йдуть великі, суттєві, майже рівні, як на медицину. Вони фінансуються з районного бюджету, так? Так, вони фінансуються як з одного бюджету, так і з іншого бюджету. Плюс є дуже багато проблем, які перекриваються закладами обласного порядкування і не представлені, в тому числі в місті Ужгороді, але вони носять важливу функцію не тільки медичну, я би сказав, медико-соціальну функцію. Наприклад, немає ефективної онкологічної служби, фтизіатричної служби, психіатричної служби, стоматологічної служби, дерматовенерологічної служби. І фактично ці всі функції місто Ужгород виконує за рахунок закладів обласного підпорядкування. От ми зараз маємо розмежувати другий рівень надання медичної допомоги і третій рівень медичної допомоги. І навіть простий аналіз показує, що якщо дві великі проблеми, проблему Ужгородського району і проблему міста Ужгорода, звести одна з іншою, накласти одна на іншу, то лишається досить невеликий сектор невирішених проблем. Тобто ми маємо людей, які потребують адекватної медичної допомоги, і не маємо фінансування на це. Ми маємо фінансування в Ужгородському районі, відповідне, та як і в всіх інших регіонах, і не маємо відповідної матеріально-технічної бази, де б ці фінанси могли ефективно працювати. І чого їх не заставити разом працювати ефективно на користь Ужгорода, Ужгородського району в системі єдиного медичного простору, в системі єдиної регіональної галузі – Ужгород, Ужгородський район. Ну, думаю, що ми ще багато... І це зніме навіть і питання кадрові, тому що як люди, медичні працівники, які працюють в галузі, вони не тому опираються реформам, що вони їх не хочуть, що вони рахують, що буде гірше. Вони прекрасно розуміють, що буде краще, але вони не бачать кращого для себе. А тут якраз є ситуація в тому, що всім краще, тому що якщо в місті Ужгороді 52 лікаря на 10 тисяч населення, по регіону 30, а в Ужгородському районі 23. Але ж разом буде якраз цих 30 приблизно, розумієте? І фактично ми зберігаємо кадри. Це також немаловажно. Я перше казав, що лікарів, щоб стати лікарем, потрібно 10 років. Недаремно в цілому світі видають диплом, але це ще не лікар. Він ще проходить серйозну післядипломну підготовку, яка є від 3 до 6-7 років, і тільки після того він може претендувати на отримання ліцензії і допуску до хворого, допуску до лікування. Ну, зрештою, і в нас можна подивитися рейтинг тих лікарів, до яких стоять черги. Одного ніби кваліфікації однієї, зайти в поліклініку, правда, черги до одного, до іншого пусто. А в селі в них просто немає альтернативи. Колеги, будь ласка. Можливо, я, тому що я теж мешканець Ужгородського району, я думаю, що ця реформа дуже вчасна. І хоча живу буквально за кілометр від межі міста,
Але міські лікарні не дуже охоче приймають людей з району, а їхати в ЧОП всереднє, то просто якось не цей. Тобто, якщо відбудеться оце реформування, жителі району можуть спокійно звертатися до міста? Звичайно. Як жителі району другий рівень, тобто кваліфіковану медичну допомогу, коли потрібен спеціаліст якийсь конкретний в Ужгороді, так. Так, будуть отримувати як амбулаторно поліклінічну, так і стаціонарну в місті Ужгороді. Натомість у Ужгородському районі будуть створені центри первинної медико-санітарної допомоги. Тобто це є центри, де будуть мати всю необхідну матеріально-технічну базу для додаткового обстеження і консультацій сімейні лікарі. І я думаю, це рішення за містом ЧОПом, міська лікарня міста ЧОП. Пане Володимире. Роман Іванович, теж що стосується цього реформування. На сесії Ужгородської міськради депутати відмовилися віддати один з поверхів поліклініки номер 2 на потреби медицини Ужгородського району. Я після цієї сесії підходив, і саме медики проти цього голосували. Я підходив до медиків і питав, чому. Вони кажуть, бо це ж проблеми не вирішує. Якщо віддати один поверх, там же ж на цей поверх треба і окремий тоді рентген-кабінет, і окрему лабораторію, і так далі. От поясніть мені, будь ласка, так, на хлопський розум, чому не можна механічно ось прописати мешканців такого-то, такого-то, такого-то села, приписати їх до діючої Ужгородської поліклініки номер 2, щоб вони там обслуговувалися на рівних правах. І відповідно, скільки людей там приписано з району, згідно з формульним розрахунком, про який ви говорили, стільки грошей перераховувати на Ужгородську міську медицину. Саме і так. Два розчерки пера і проблеми вирішуються. Ні. Не зовсім. Лікар, який працює в поліклініці номер 2, має відповідне навантаження за відповідну заробітну плату. Ми йому хочемо подвоїти навантаження, а немає механізму, щоб йому два рази більше заплатити. А лікар, який цих приймав жителів Ужгородського району, залишити без роботи? От в чому суть питання. А це пропонується як перший етап з 1 липня. На орендних умовах спеціалісти другого рівня Ужгородського району приймають на базі першої поліклініки. Там є вся матеріально-технічна база для обстеження, лабораторія, рентген-кабінет і так далі, який буде обстежувати як одних, так і других за відповідні трансферні розрахунки для того, щоб готувати генеральний трансферт на 1 січня. З 1 січня перейти на повний трансфер другого рівня медичної допомоги в місті Ужгороді для жителів Ужгородського району. Цей етап просто треба зробити, щоб організаційно, тому що з 1 січня кошти пішли, а люди не знають, де, до якого спеціаліста, які комісії ЛКК, де комісії МСЕК засідають, де шоферська комісія засідає і так далі. Тобто ці всі моменти організаційного плану, вони ж, їх ж не можна вирішити за 2-3 дні. Зато стаціонар готовий на сьогоднішній день. А стаціонар? А поліклінік? Стаціонар готовий. Це центральна міська клінічна лікарня. Там є абсолютно достатньо потужностей. Вони на сьогоднішній день працюють на 390 ліжках, а починали на 810. В мене тоді питання. Ми всі знаємо, всі ми пацієнти, правда, так чи інакше, обласного підпорядкування медичні заклади фармакологічно, медично забезпечені. І зовсім інша історія в міській лікарні, яка тримається, ну, фактично, на авторитеті лікарів і повазі, тому що це є спеціалісти екстракласу. З чим зіткнуться мешканці Ужгородського району, до яких я теж належу, як і Людмила? Ми прийдемо на тих же умовах, з тим же фінансуванням, з тим же медичним забезпеченням, чи все-таки буде інша ситуація? Ну, якщо на сьогоднішній день рівень забезпечення медикаментозного на рівні 6 гривень в міській лікарні, скільки коштів виділяє на сьогоднішній день Ужгородський район на медикаменти, і якщо ці кошти будуть використані на цих приміщеннях плюс кошти, а міжліжковий фонд не збільшуємо, збільшується інтенсивність роботи, то фактично ми маємо мати приблизно 27-28 гривень. Це вже не 6, повірте. А обласні заклади дійсно на сьогоднішній день в Україні такого прецедента немає, щоб лікування в стаціонарних закладах було забезпечено. І я впевнений, що воно забезпечено. Чому? Є дуже цікавий критерій. Якщо люди бачать, що вони це мають отримати, і вони його десь по якійсь причині не отримали, то вони вже піднімають гвалт.
І коли я знаю, що в мене є пару телефонних дзвінків, одно-два письмові звернення в місяць, що десь там він купував якісь ліки, десь йому якісь ліки не дали і так далі, то я вже тепер знаю, що хворі отримують. А є прецеденти, де не отримав, але вони вже привикли отримувати, і правильно. І вони вже вимагають, що їм це положено, і вони це повинні отримувати на сьогоднішній день. Дійсно, не було б в нас кардіохірургії. Я кажу однозначно відповідально, якби ми цей процес матеріально не забезпечили. Чому? Це є серйозні оперативні втручання. І людина, якій за це треба заплатити, якщо вона має кошти, вона шукає Київ, Будапешт, Вену і так далі. Якщо коштів немає, то немає, так немає. Розумієте, вона не може заплатити ні в Києві, ні в Будапешті, ні в Ужгороді. І тому тільки завдяки тому, що нам вдалося забезпечити цю ділянку роботи, воно все зрушилося з мертвої точки і набуло відповідного розвитку. І на сьогоднішній день, коли беруть центри, які оперують на відкритому серці в нашій державі, то їх є 9. І в тому числі місто Ужгород. Серед них є Ужгород. Ще одна тема болюча і надто болюча – це швидка допомога. Яким чином один із трьох китів, які ви назвали, яким чином, чи зачепить цю систему, чи приїжджатимуть фахівці, чи вони оперативно доставлятимуться, чи є гроші на бензин, чи є гроші на медикаменти, куди будуть вести людей? І наскільки ми захищені? І чи є в районі станція швидкої допомоги? Так. Так. Я рахую, що це одно з найважливіших питань. Тому що, якщо не буде працювати нормально швидка допомога, переконати будь-кого в тому, що робляться реформи, що вони робляться правильно, це сізофов труд. Тільки коли людина почуває себе безпечно, в плані здоров'я. Тільки коли вона може набрати 103 чи там 112 і бути впевненою, що за 10-15 хвилин у неї буде швидка допомога і надасть адекватну, невідкладну допомогу, тільки тоді вона може вірити далі, що є сімейний лікар, який вислухає, що це все працює, що є певні рівні технологічної медичної допомоги і що це все працює. Завжди буде побутувати думка, що воно може і працює, але для когось, вибірково. А для нас поки що це не працює. І тому швидкій допомозі приділяється велика увага. Ми в минулому році закупили більше як на 3 мільйони обладнання для швидкої. Це банальні речі. Це кардіографи, це дефібрилятори, це вакуумні пневмошини, це комірцеві воротнички, це комірці, верніше, ортопедичні і так далі. Оце саме необхідне обладнання, яке повинно бути в швидкій допомозі. І закупили 19 машин. Це фактично ми обновили більше як на 15% весь парк автомобільного транспорту. Звичайно, хотілося купляти мерседеси, фольксвагени. Але на сьогоднішній день наші можливості це були газелі. Але хай буде 10 газелі, да, ніж один Volkswagen. Да, але це є нові машини, які будуть певний період часу слугувати нашим людям. Слідуючий етап – це в цьому році однозначно ми будемо шукати кошти для того, щоб цю роботу продовжувати. Слідуючий етап – це впорядкування цієї роботи. От ми говоримо за Ужгород, Ужгородський район. Ми на сьогоднішній день маємо диспетчерську в місті Ужгороді по швидкій допомозі, і маємо 4 філіали, 4 диспетчерські по Ужгородському району. Де якісь людям передаються мобільні телефони і так далі. Да, дійсно, є 103, який автоматично в цьому регіоні, де ви набираєте, зв'язує швидкою допомогою. Ну, якщо ви дзвоните з Баранинець, 103 вас може включити ЧОП, а вони вам дадуть мобільний, щоб позвонити в Минай, або щоб позвонити в Онуковці і так далі. Це не діло. Це має бути єдина диспетчерська служба. Ну, без сумніву, людина близько вмирає, а вона шукає... На сьогоднішній день ставиться питання, єдина диспетчерська служба уже Ужгород, Ужгородський район, Перечинський район, Перезнянський район, на перспективу це єдина диспетчерська служба Закарпатської області. І вже в проведенні сформовано медико-технічне завдання в Харкові
є ефективна система GPS-навігації з програмою «Саме швидка допомога». Дійсно, зроблена вдало, ефективна, і навіть Берлін і Москва, такі два міста, зацікавилися саме цією системою GPS-навігації. Що це таке? Тобто, ми відмовляємося від першого і базового, що 10-15 машин повинні стояти під одним навесом і чекати виклику. І їхати з району аеропорта у спальний район, особливо в час пік. Включати мигалку, не включати, хто його знає краще, може навіть і не включати. В такій транспортній розв'язці, яка є на сьогоднішній день. Тобто, приїхала машина на виклик, виконала виклик, чекає. Диспетчер на центральному екрані бачить кожну машину. Виклик передається автоматично. Тобто, як тільки диспетчер його прийняв, він трьома видами інформації передається в відповідну машину. Вільну, яка є найближче до місця, де треба надати медичну допомогу. Надали медичну допомогу. Потрібно відвезти, наприклад, в обласну клінічну лікарню. Відвезли бригаду в обласну клінічну лікарню, в обласній клінічній лікарні чекає слідуючого свого виклику. Тобто це раціональне використання часу, використання так, бензину, що найкраще. Це не цинічно звучить. Звичайно, я говорив по Харкову, кажуть, що запровадження GPS-навігації, економія бензину в них зразу в той же рік стала більше 40%. Ми можемо говорити про якісь конкретні терміни. Я не кажу, що ви скажете, от з 1 вересня це, але це доволі реальне запровадження. І це буде стосуватися всієї області, чи почнеться з Ужгорода? Почнеться Ужгород, Ужгородський район, Перечинський район, Березнянський район, Ужанська долина. І далі це буде запроваджуватися на територію всієї Закарпатської області. Тобто ми говоримо області. Про реальні можливості. Так. Реальні терміни – це може бути дійсно вересень місяць. То це може бути реальним терміном. Це оптимістично, пане Володимире. Дозвольте зачепити ще одне болюче питання. Ось ви на початку згадували про соціальні ініціативи президента Януковича. В Ужгороді море аптек на кожному кроці, але разом з тим тільки одна соціальна. І люди, інваліди, ветерани, малозабезпечені, які мають право на пільгові рецепти, безкоштовні рецепти, вони знають, коли мають завести лікарства, ліки, і вже чи не зночі займають чергу, тому що знають, що на всіх не вистачить, і дійсно на всіх не вистачає. В рамках цих соціальних ініціатив президента щось планується зробити в цьому напрямку? Так, так просто на сьогоднішній день підготовлені три постанови Кабінету міністрів. Перша постанова, яка стосується лікування гіпертонічної хвороби, тобто є 7 препаратів, виділених для лікування гіпертонічної хвороби, які будуть надані гіпертонікам. Це профілактика інфарктів, це профілактика інсультів. Друга постанова – це стосовно реімбурсації, тобто буде йти повернення ціни за ліки, тобто будуть пільгові категорії, які повинні отримати ліки, і щоб вони не стояли, щоб вони не чекали рецепти і так далі, вони можуть купити у будь-якій аптеці ці кошти, їм ці кошти будуть повернуті, але буде повернута референтна ціна. Тобто, то є ця ціна оптимальна, яка є на даний медичний препарат. І третє, це знову ж таки запровадження референтних цін по інсулінах на сьогоднішній день. Тобто у нас виходить парадокс. Наші ліки чи не найдорожчі взагалі в Східній Європі. І зараз вивчаються ціни у всіх державах-сусідах. Виводиться середня ціна референтна, і це буде ціна, яка буде запропонована поставщикам. Якщо ви не домовилися з поставщиком по референтній ціні, різницю буде доплачувати місцевий бюджет. Я думаю, що тільки такі економічні, жорсткі механізми ринкові можуть цю ситуацію тим чи іншим чином відлагодити і не сприяти зростанню і монопольному розподілу ліків. Повертаючись, напевно, до Ужгородського району, нещодавно була прес-конференція керівництва Ужгородського району. І вони скаржилися, що їм дуже дорого обходиться утримання ФАПів і амбулаторій. Тому що вони фактично бездіють, бо люди їдуть на лікування в Ужгород. То можливе скорочення цих установ Ні. в районі?
неможливе скорочення. І неможливе, і не потрібне. Не потрібно, тому що це є первинний рівень надання медичної допомоги, це невідкладна допомога, це специфічна, неспецифічна профілактика. Якщо фельдшер навіть обійде і підійде до людини і скаже, що будь ласка, тобі прийшов термін щепитися від дифтерії, або твоїх діточок треба прощепити, підійшов термін від правця і так далі. Він вже велику роботу зробить, хай він навіть не проведе це щеплення. І так далі. Вони повинні працювати з населенням. Я так думаю, що вони самі лікуються, я перепрошую, у районі. Тому звичайно. Що, скажімо, в нашій сімейній амбулаторії, так. Ти свідок, завжди є люди, особливо так. Старші. Це перше, не потрібно. Друге, неможливо. Стаття Конституції 49 закінчується слідуючим реченням. Існуюча мережа лікувальних закладів скорочена бути не може. Це є мережа. То, що ми маємо дільничу лікарню, і ми бачимо, що її недоцільно утримувати. Мільйонні кошти витрачаються, медицини там немає. І ми вирішаємо, що це має бути амбулаторія, це має бути пункт швидкої допомоги, максимум денний стаціонар при амбулаторії. Це так. Це є оптимізація роботи цієї дільничної лікарні, перевод її в амбулаторію, але лікувальний заклад залишається і всі функції, які виконував, виконує. Мережа зберігається. Роман Іванович, але донедавна ще ФАПи утримувалися за кошти місцевих, так, бюджетів, так. За кошти сільських рад. Як, наскільки це було виправдано? Це показало якісь плюси, що перевели їх під фінансування, під дах, так би мовити, районного бюджету? Звичайно. От скаржаться вже. Звичайно. Це є виправданий крок переводу, тому що ми брали по регіонах і проводили аналіз, скільки ж витрачають села із свого бюджету на охорону здоров'я. І, наприклад, це були ціни на мешканця від 7 гривень до 126 в різних населених пунктах. От як вирішив голова села, от чисто волюнтаристсько йшов розподіл коштів. А наскільки активний розподіл... ще був лікар місцевий, да, очевидно, так, який міг домовитися, вибити. А зараз розподіл іде дійсно по формульному принципу. Рівний і так всіх. Далі, рівний для всіх. І що саме цікаво, ці кошти збільшилися в енну кількість разів. Я думаю, що це вже буде одне з останніх запитань. Але разом з тим, чи не найбільше противляться реформі саме медики? І наскільки от мені довелося спілкуватися із своїми колегами-медиками, із пацієнтами, вони кажуть, що люди дуже занепокоєні скороченням. Знову ці скорочення, знову про це говоряться, бояться втратити роботу, бояться, що завтра закриють лікарню, і що буде на місці тих лікарень, які плановано перепрофілювати? Оптимізувати. Кажуть в народі, думай за гірше, а надійся на краще. Так і люди, вони думають за те, що за ті негативні наслідки, які їх можуть очікувати. І навіть прогнозований якийсь один при наявності п'яти хороших, він буде мати перевагу. Це з одного боку. З другого боку, знову ж таки принцип, упаси нас Господи жити в епоху перемен, да? От нам повезло, да, в цьому відношенні. Розумієте, і люди просто бояться завтрашнього дня. А для того, щоб вони не боялися, вони повинні бути впевнені в завтрашньому дні. Для того з ними треба працювати, треба показувати. І кожен працівник, коли ми говоримо, що от ваша амбулаторія буде реорганізовуватися, то треба з кожним конкретно говорити, що ти будеш займатися тим, то ти будеш займатися такою-то роботою, ти будеш на такій посаді, ти на такій, ти на такій. І коли люди конкретно будуть бачити, що вони залишаються при роботі, просто змінюються їх функції, які вони виконують, то я думаю, що цього тобто, моменту не буде. Тобто мова про масові репресії і звільнення не йдеться? Ні. Ну що ж, на цій ноті я буду вам вдячна. Дякую. Я думаю, що питань багато у нас ще залишилося. Ну, принаймні, з 1 липня відбуваються всі зміни, так? Вже такі активні в Ужгороді, в Ужгородському районі. Так. То щонайменше всередині чи наприкінці липня, ласкаво просимо, Роман Івановичу. Дякую. Ну що ж, я вдячна колегам і з нашими глядачами. Я прощаюся. Будьмо здорові, принаймні намагаємося ними бути. На все добре.